Вітаємо! Ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «VoxCheck» про наші перемоги воєнного часу. Це наш перший літній випуск, і це сотий день війни. Тож ми вирішили почати сьогоднішній випуск із підсумків головних перемог Збройних сил та всіх сил оборони України за минулі 100 днів. Отож, починаємо із втрат окупантів. За 100 днів війни Росія втратила 30 950 орків, 1367 танків, 3366 броньованих машин, 385 літаків та гелікоптерів, 535 безпілотників та 675 артилерійських систем. Крім того, наші захисники збили 121 крилату ракету. Всі втрати Росії, за підрахунками Forbes Україна, перетнули позначку 13 мільярдів доларів. За час повномасштабної війни Збройні сили України ліквідували до 12 рашистських генералів та звільнили 1017 населених пунктів. А наші хоробрі сапери ДСНС розмінували 2,7 мільйонів гектарів українських земель. Наше IT військо атакувало 1800 російських онлайн-ресурсів. І знаєте, що надважливо у цих цифрах? Більше ніхто не вірить, що російська армія – друга у світі. Бо ну як так виходить, що українська армія, нібито 22-га у світі, вже 100 днів безжально розбиває так звану другу армію? Припускаємо, що Росія просто роками брехала світовій спільноті про стан свого війська, аби лише нагнітати страху і тримати всіх під контролем. До речі, Росія не досягла жодної стратегічної мети у цій війні. І потенціалу Росії вже може не вистачити. Експерти Інституту вивчення війни вважають, що під час боїв за Сєвєродонецьк, що на Луганщині, російська армія може втратити залишки наступального потенціалу. І через це захоплення Донецької області вже видається малоймовірним. А ми повертаємося до інших перемог України. Далі про фінансову підтримку. Україна отримала військову та економічну допомогу від партнерів на суму понад 68 мільярдів доларів. Фонд «Повернись живим» зібрав понад 3,5 мільярди гривень, а на спецрахунок Нацбанку України для допомоги армії перерахували майже 17,2 мільярди гривень. Нагадаємо, тим часом Росію тримають під нещадними санкціями, а з її ринків щодня виходять нові компанії. За різними оцінками, від 1000 до 1500 міжнародних компаній припинили або скоротили діяльність у Росії. Країни світу ухвалили проти Росії 7845 санкцій, і вона стала найбільш підсанкційною країною у світі. Це підрахували у Castellum компанії, що займається розслідуванням фінансових шахрайств. До речі, за їх оцінками, ще до вторгнення Росія зібрала понад 2700 санкцій. А тим часом світ продовжує блокувати Росію та опускати над нею залізну завісу. Нагадаємо, почав діяти шостий пакет санкцій Європейського Союзу, мета якого – відмова країн ЄС від імпорту російської нафти впродовж 6 місяців та від імпорту нафтопродуктів впродовж 8 місяців. Санкції також передбачають відключення від SWIFT, Сбербанку, Россельхозбанку, Московського кредитного банку та Білоруського банку розвитку і реконструкції. Також сьогодні стало відомо, що Міністерство торгівлі США запровадило нові експортні обмеження проти 71 компанії з Росії та Білорусі за агресію проти України. Тепер про здобутки наших правоохоронних органів. Із початку війни СБУ ліквідувала понад 140 ворожих диверсійно-розвідувальних груп і викрила 4 тисячі колаборантів. До речі, в останній перехопленій розмові СБУ вчергове зафіксували дикість ворожого війська. З'ясувалося, що російські окупанти крадуть навіть магнітики з холодильників. Також вони заздрять тому, що до війни українці мали можливість подорожувати світом, у той час як для більшості росіян це недосяжна розкіш. У новому перехопленні СБУ можна почути, як окупант шкодує, що забив сумку косметичними кремами, але усе добро згоріло разом із 10 кавомашинами, які загарбник планував переправити додому і продати. Разом із тим нагадаємо, що жадібність губить частину окупантів. Крім історії про те, як окупанти згоріли живцем у танку, обкладеному краденими килимами, згадайте історії про те, як тупі орки намагалися зварити кашу із кавових зерен, знайдених у Чорнобилі. Ті зерна, ймовірно, пережили Чорнобильську катастрофу, а от ті орки, що окопувалися у рудому лісі, напевно, не доживуть і до Нового року. А якщо і доживуть, то у страшенних муках від опромінення.
Щодо інших здобутків правоохоронців України, то протидиверсійні групи Нацполіції ліквідували ще 90 ДРГ та затримали більше 800 осіб за диверсійну діяльність. Також Нацполіція розпочала більше 15 тисяч кримінальних проваджень за фактами злочинів, вчинених військовослужбовцями Росії та їхніми пособниками. Крім того, підрозділи поліції розпочали більше 590 кримінальних проваджень за колабораціонізм, і майже 100 осіб вже отримали повідомлення про підозру. Врешті-решт, за підрахунками Держприкордонслужби, 2,7 мільйонів українців повернулися додому з-за кордону. Це не може не втішати і зайвий раз доводить, що ми не переможні. Але і у нашої команди є чимало перемог, чим теж принагідно хочемо поділитися. Отож, ми з вами зробили вже 63 випуски подкасту «Переможеньки». Ми записували подкаст під виття сирен, під звуки вибухів, навіть тоді, коли здавалося, що перемог немає. Та все ж, ваші коментарі та реакції очікування нового випуску надавали нам сил і натхнення, щоб зібрати всі гарні новини за день і прийти до вас із новими переможеньками. Крім того, команда наших фактчекерів жодного дня не зупинялася у протидії російській дезінформації. За минулі 100 днів роботи ми спростували понад 300 фейків, що виявили у Фейсбуці та Інстаграмі, а також випустили понад сотню оновлень огляду російської дезінформації у Телеграмі. І знаєте, що хочемо вам сказати? Що Росія беззаперечно втомилася і виснажилася на інформаційному фронті. Вона більше не може вигадувати нові фейки, тому по колу продукує одне і те саме. Чого варте лише ледве не щоденне повторення, наче магічної мантри «Україна втратила всі літаки, безпілотники та протиповітряну оборону». Якби хоча б на день це стало правдою, то ймовірно у щоденному звіті Генштабу не з'являлася нова знищена техніка та збиті ракети. Але Збройні Сили України щодня розвіюють брехню Росії не на словах, а ділом. А ще ми зуміли завершити та випустити базу російської дезінформації про Україну в Італії та Німеччині «Пропаганда Дайрі». Ця база – це, по суті, документування ворожої пропаганди в Європі та докази спроб Росії підірвати розвинені демократії і встановити у Європі свій порядок денний. І вкотре нагадуємо, Європа та весь світ щодня допомагають Україні, тож і тут Росія провалилася. І врешті-решт ми щодня випускаємо аналітичні статті про відновлення України і готуємось відбудовувати Україну разом. Тож залишайтеся із нами, адже попереду ще багато маленьких перемог та головна – перемога України. А ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!